Михайле, ну і наприкінці, перед тим, як вас відпустити, хотілося б запитати про ваші враження і ваші очікування опісля тієї великої поїздки і зустрічі, які відбувалися і у вас, і у президента в Сполучених Штатах. Ви були в Силіконовій долині, в Каліфорнії, зустрічалися з людьми, які посідають потужні позиції в цифровому бізнесі, в цілому в цій галузі. Що з того, що було підписано, домовлено, можливо, кулуарно, ви очікуєте до реалізації найближчим часом? Що з того може бути реалізоване найосяжніше? Да, для нас зустріч з інвестфондами в США, там це така перша зустріч взагалі була за всю історію України. Були інвестори, які інвестували всі продукти, які ми з вами користуємося на сьогодні. Була зустріч з генеральним директором Тімом Куком Apple. І для нас ці зустрічі – це можливість презентувати Україну, можливість розпочати нові спільні проекти. І у нас по кожному проекту є певні домовленості і конкретна така дорожня мапа. Наприклад, в цю п'ятницю вже буде перша така відеоконференція з компанією Apple. Будемо більш детально розглядати деталі спільного проекту як можливого, як перепис населення, де ми будемо використовувати досвід участі Apple в Сполучених Штатах. Ми будемо використовувати досвід, як оптимізувати і зменшити бюджет на перевіз за рахунок нових технологій. Тому у нас по кожному проекту є конкретна дорожня мапа, ми активно рухаємося. Я думаю, що від нас залежить, як ми реалізуємо цю можливість для України. Михайло, дякуємо дуже за цікаву розмову. Спасибі за нагоду поставити кілька питань. Михайло Федоров, віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації, вмикався до нас наживо.